До Великодня у нашому місті на площі Ринок встановлюють декорації та оздоблюють територію. Більше про це дивіться у сюжеті Оксани Караїм. Сьогодні у Чистий четвер всі господині випікають Пасху та прибирають домівки. У центрі нашого міста також кипить робота. Вже з самого ранку на площі Ринок працівники комунального підприємства встановлюють крашенки та оздоблюють декорації. Для окраси нашого міста долучилися й наймолодші жителі Бродів. Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, тринять воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні дошкільнята нашого дошкільного закладу «Сонечко» номер 7 міста Броди прикрашали писанками дерева, декорували їх до Великодніх свят. Бажаю всім веселого Великодня. До оздоблення декорацій та крашенок долучилися й інші садочки, навчальні заклади та установи нашого міста. Працювали всі небайдужі, аби поринути кожного в атмосферу свята та створити чудовий настрій. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».